Вінницький державний педагогічний університет увіковічнено в космосі. На його честь вчені назвали астероїд ім'я малої планети Унівінія. Про це стало відомо на науковому форумі астрономів та геофізиків з Росії, України, Таджикистану, Азербайджану, Словакії. Впродовж двох днів дослідники еволюції Всесвіту будуть обговорювати астрономічні проблеми. Заслужені працівники науки, доктори, професори, члени-кореспонденти Академії наук України з'ясовуватимуть природу виникнення небесних тіл, зокрема метеориту, який 400 мільйонів років тому впав на території Іллінців Вінницького району і утворив кратер діаметром 4 кілометри, глибиною 600 метрів. Це уламок того самого метеориту, який впав на Іллінецьку землю 400 мільйонів років тому. Він зберігається у Вінницькому планетарії. Побачити ж місце, де утворився легендарний кратер, астрономи зможуть в рамках дводенної наукової конференції, яка 19 вересня розпочала свою роботу. Чому така велика цікавість до нашої Іллінецької астроблеми? Тому що за календарем Майя, нібито у 12-му році, має наступити кінець світу. Ну і точна копія нашого Іллінецького камінчика діаметром 350-400 метрів летить у напрямку до Землі. Його прозвали журналісти Апофіс. Апофіс, тобто диявол, нечиста сила, яка має зіткнутися з Землею 21 грудня. Ну якщо не зіткнеться, значить через 17 років. Такий у період обертання навколо Землі. Тобто в 29-му році п'ятниця 13-те. Проблема космічної безпеки сьогодні є актуальною. Людство має знати, що відбувається навколо нас в космосі. Тому науковці постійно проводять моніторинги, патрулюють рух небесних тіл. Всі ці знання узагальнюються, говорять учасники конференції. Її назва – КАММАК, абревіатура від комети, астероїди, метеори, метеорити, астроблеми, кратери. Ці малі тіла можуть створювати реальну загрозу планеті Земля. Це треба слідкувати дуже уважно. Тому що якщо впаде астероїд там 1-2 кілометри діаметром, то це буде вже глобальна катастрофа. Отак загинули динозаври. 65 мільйонів років тому впав астероїд 10-кілометровий або комета такого ж розміру. І утворилася велика паронка. Оце астроблема. Або кратер. Астроблема. Вона знаходиться на півострові Юкатан і має діаметр 180 кілометрів. Аби убезпечити нашу планету, необхідно вивчати атмосферу Юпітера. В ній відбуваються такі ж самі процеси, як в атмосфері Землі, кажуть науковці. Для того, щоб можна було розрізняти і вивчати нашу Землю, наприклад, вивчити атмосферу Юпітера і процес, який в ній відбувається, те ж саме відбувається в атмосфері Землі. Тому можна і прогнозувати, що відбувається в нас на Землі, і можемо таким чином людство, як то кажуть, зберегти і прогнозувати все те, що їх чекає. За прогнозами астрономів, найближчий астероїд наблизиться до Землі 30 квітня 2029 року. Він пройде на відстані усього 35 тисяч кілометрів. Взаємодія, я думаю, така, чи навряд ли буде зіткнення з цими супутниками, Землею теж не буде зіткнення, він пролетить. Але те, що він так близько пролетить, Земля своїм гравітаційним полем вплине на його рух, і він перейде на іншу орбіту. Оця орбіта може вже небезпечна. Ну, прорахунки показали, що наступне наближення цього астероїда Апофіса в 2036 році буде теж 13 квітня, ну, приблизно на такій же відстані. Втім, вчені заспокоюють. До цієї події є час, та й сучасні технічні засоби в змозі підірвати це небезпечне небесне тіло. Астрономічні конференції у Вінниці відбуваються раз на 3 роки. Це зібрання 5-те ювілейне. Присвячене воно видатному українському вченому Леоніду Шульману.